Вітаю! Ви дивитесь Дирдир-тест. В наших випусках ви дізнаєтесь все про аграрну техніку ззовні та зсередини. В агробізнесі важко уявити діяльність аграрія без авто, а тим більше без великого авто, на якому ви будете перевозити свої величезні врожаї. Що потрібно від тягача? По-перше, він повинен бути надійним, економічним, маневреним, комфортним та адаптованим до суворих українських доріг. Renault Track – тягач серії C440T 4x2 з 13-літровим двигуном стандарту Євро 5. Комплектація Classic Plus. Повна маса автомобіля – 19 тонн. Двигун TXI-13 максимально потужність складає 323 кВт від 1400 до 1900 обертів на хвилину. Посилений масляний картер, трубка підігріву на двигуні. Також додали пристрій для холодного старту попереднім підігрівом впускного повітря. Щодо коробки передач – OptiDrive AT2612F з автоматизованим щепленням. Алюмінієвий картер, максимальний обертовий момент – 2550 Нм на метр, 12 передач переднього ходу та 3 передачі заднього ходу. Також оптимізована система перемикання передач для Full Eco. Сповільнювач OptiBrake Plus, який працює в комбінації на вихлопі та компресійний гальм на клапанах. Повне електронне керування, потужність якого 414 кВт за 2300 обертів на хвилину, підключення до робочих гальм. Допустиме навантаження на передню вісь 8 тонн, на задню 13 тонн. Кабіна Sleeper Cup – підвісна кабіна з 4 повітряними подушками з коректором посадки. Всередині кабіни ви побачите кольоровий дисплей 7 дюймів HD з українською мовою інтерфейсу, на якому ви зможете переглядати індикацію навантаження на вісь. Також є регулятор швидкості EcoS OptiRoll. З приємного висока простора кабіна, клімат-контроль, електричний люк на даху з протимоскітною сіткою. Паливний бак на 450 літрів розташований праворуч. Резервуар для AD-Blue на 64 літри D710. Допоміжні сервіси OptiFleet Check та OptiFleet Map, за допомогою якої ви дистанційно будете бачити технічні дані та відстежувати витрати палива. Також геопозиціонування автомобіля з функцією геобар'єр. Отже, пропоную провести тест-драйв Renault Track та почути враження водіїв та експертів. Вирушаємо до Вінницької області. Ви щось нам таке пригнали дуже цікавеньке. Розкажіть, будь ласка, що це таке? Я щось чула, що це Рено, а що воно, як воно їде і чого так? А ну-ка, розкажіть нам. Дивіться, значить, їдемо ми зараз на автомобілі Рено серія S, в даному випадку 440 кінських сил. В даному випадку це 13-літровий двигун виробництва компанії Volvo AB. Прообразом його був преміум лендер. Машина зроблена як тягач для перевезення самоскидів напівпричепів або зерновозів напівпричепів. Тут стоїть коробка-автомат, сучасна техніка виглядає таким чином, що тут просто стоїть джойстик, який керує, тобто, коробкою. Коробка роботизована або автоматизована, це означає, що вона механічна, але на неї, так можна сказати, грубовато поставили мозги комп'ютерні, включили. Тут перед вами представлена кабіна Sleeper Cup. Це означає, що в неї невеличкий моторний тунель, який складає буквально 18 см, а сама висота на моторному тунелі для водія – це 1,88 м. Він може тут і передягатися, і стояти, і виконувати якісь там побутові операції. І скільки, хочеться дізнатися, коштує цей красунчик? Ціна варіюється в середньому від 72 до 80 тисяч євро. Нарешті ми приїхали на елеватор Вороновицький ХПП, що входить до складу Alibor Group. Щоб зрозуміти, як себе поведе Renault Track серії на українських дорогах, чіпляємо до нього причіп та засипаємо пшеницю. Поки йде навантаження, нам впала можливість поспілкуватися з Миколою Махневичем, який віддає перевагу ману. Вашому автопарку ви віддаєте перевагу ману. Чому? Машина досконала, машина надійна. Це машина, яку може кожен водій устранити неполадок фактично своїми силами. Машина проста. Скільки у вас зерновозів на підприємстві на даний момент? На даний момент 60 автомобілів у нас на підприємстві. Всі виключно марки МАН. Які головні критерії при виборі зерновоза для вас? В першу чергу це надійність в експлуатації цього автомобіля. Також розхід палива, також розхід всяких поточних запчастин, таких як колодки, масла, запчастини, які ми на нього використовуємо, наявність цих запчастин. Ну, от, ринок України, наскільки розвинений у марки цього транспортного засобу.
Що ви очікуєте від Renault Trucker цієї серії 440? Машина цікава, в першу чергу, і зважаючи на її кліренс, на її резину, на її великий об'єм двигуна, якщо порівнювати з маном, ну, я думаю, що вона буде достойно себе показувати на наших дорогах з урахуванням поганих покриттів, з урахуванням того, що їй потрібно буде працювати в сільському господарстві, а не на автомагістралях. Ну, я думаю, що вона все рекомендує непогано. Якщо ви маєте Renault C 440, вам не зможуть насипати більше потрібного. Завдяки системі індикації навантаження на вісь, ви бачите, скільки ви маєте за спиною. Щоби остаточно зрозуміти, на що спроможний тягач, за кермо запрошуємо Олександра та Василя, які мають багаторічний досвід водіння тягачів. Тож, 25 тонн в напівпричепі, повна маса автопотягу 39200. Починаємо повноцінний тест-драйв. Олександр, скажіть, будь ласка, коли сиплять зерно в причіп, які показники відображаються на панелі приборній? На панелі відображається вага у тонах на ведучу вісь і показники причіпа. Як ви вважаєте, які показники там повинні бути, на вашу думку? Такі, як є, такі і мають бути, тільки щоб було трохи точніше, тому що ми посчитали, вилучилося 4 тонни, ми не вгадали. Тобто є розбіжність? Так, да, є розбіжність, потрібно відкалібрувати це все. Які наслідки можуть бути при перевантаженні тягача? Вісь прицепа, можна вийти з ладу підшипники, напівресора може зламатися. Так само на машині все. Вона пошкодити транспортний засіб. А що ви скажете, чи задоволені ви комфортом в тягачі? Шуму небагато в ній, слухняний, нічого такого лишнього немає, не плаває, керування в нього добре. Відчувається, звичайно, що машина нова. Абсолютно все новеньке, чути, навіть кермо це в руках, ти відчуваєш. Ручках це тільки. Ай, жорстковато. Ну, в принципі, це все нове, воно трохи приїде, зробиться м'якшою. Ця до тресори спереді. А як ви себе почуваєте в кабіні от на даний момент? Тобто вам зручно сидіти, ну, окрім того, що вас кидає трошки, але... Кидає і болить спина. Чому ви вирішили стати водієм вантажівки? Ну, я з дитинства мріяв бути водієм вантажівки. Їдеш по дорогах, бачиш світ, бачиш людей нових завжди. Михайло, скажіть, от ми вже проїхали певну кількість кілометрів. Як ви скажете, як Renault себе поводить на даний момент? Що б ви хотіли підмітити і деякі недоліки ви побачили? Ну, на самом деле, то есть, смотрите, мы проехали действительно около 100 километров, там, или даже уже за 2 дня, наверное, больше таких количество. То есть в Рено менять, наверное, ничего не нужно, нужно менять, скорее всего, наши дорожные условия и покрытие. Вот это самое основное. Потому что ни одна полноценная машина не выдержит такого испытания без каких-либо поломок. Машина показывает себя неплохо, то есть мне нравится, как ведет себя пневмоподвеска кабины. Вместо кондиционера уже стоит система климат-контроля. Люк на крыше, конечно же, тоже есть электрический. Но тут именно люк сделан, знаете, для чего в том числе? Это безопасность. Не дай бог, машина что-то случится, она куда-то упадет и так далее. Здесь люк служит в том числе как вместо выхода дополнительно. То есть это обязательно опция в больших кабинах. Василий, а слухайте, а средний вік вот у вас водії в парку? Ну, цікаво так. Він стає молодше або все ж таки так середній? Більше у нас водителі молодих, звісно, зараз. А яка у вас була саме така екстремальна ситуація? На степці мене витягли з поля тракту, в принципі, по болоті. Ну, звісно, був такий виїзд, ну, якось, бачите, бровка у нас іде. Крутий. Ну, машина пощастила на два колеса. Ну, нормально виїхали. Скажіть, будь ласка, а що б от ви так от першим поглядом кинули, що б ви зразу прибрали з цієї машини? І візуально, і, можливо, якісь технічні характеристики? Що, або прибрав? Додали? Додав би сюди другу спальнику, додав би холодильника, додав би, в принципі, з стекла сильно великі красуться, коли відкриваєш. Як вам він, моторний сповільнювач цей? Ну, удобний. Ручний. Так. Тобто в використанні ви б його собі б хотіли? Ну, так, да, anywhere we go, we rock and place. Anywhere we go, anywhere we go, anywhere we go.
От ви зробили такий невеличкий тріп, да? Ви проїхали там біля 100 кілометрів. Що ви можете сказати про цю взагалі машину? Чи змогли б ви порекомендувати її своїм колегам і взагалі ваше враження від поїздки на ній? Ну, як вам сказати, машина вона як машина. То, що вона нова, да, вона хороша. А як вона буде через років 10, наприклад, як вона буде всі давати про себе знати, то вже можна сказати щось. Як всередині, наскільки? Хорошо, удобно, висока є роздіться, передіться нормально. Ну так вона висувальна. Сама від дороги трошки вище піднята. Лучечко набагато, звісно, бо по наших дорогах трошки машина вище була. А так машина хороша. Хай купляють. Катаються на здоров'я. Сьогодні ви протестували Renault Traxi серії. Що ви можете про нього сказати? Як сподобалось чи не сподобалось вам ця машинка? Сподобалось, що автомобіль новий, це все відчувається. Добре тримається за дорогу при троганні з місця, але він занадто жорсткий. Як працює коробка автомат? Це ж був перший ваш досвід. Коробка взагалі працює на п'ятірочку. Тверду п'ятірочку, тому що не відчувається, коли вона переключається. Дякуємо, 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 ще раз дякуємо. Ми протестували автопотяг Renault Traxi 440, який показав себе на українських дорогах. Тож робіть висновки самі. Дивіться наші наступні випуски на каналі Хлібороб ТВ. В агробізнесі важко уявити діяльність аграрія без авто. Тут можна і розвернутися, і підняти і ногу, і поправити, там, і поплясати. Перше враження, воно мені сподобалося. Нашими дорогами целюліта точно не буде. Ми робили акцент на те, що це повинен бути 13-літровий двигун. Тут не сильно відчувається. Відчувається тільки. Ай. Капець.